18:32 в Киеве. Вы слушаете программу «Киев-Донбасс». В студии Илона Довгань, Наталья Соколенко, режиссер Вячеслав Киришун. Мы продолжаем, и уже в студии глава Института национальной памяти Владимир Вятрович. Будем подводить итоги декоммунизации в Украине в 2016 году. И поговорим также о книге Владимира Вятровича, о Волынской трагедии. Она называется «За лаштунком Волыни 43. Невідома польсько-українська війна». Так вона називається в оригіналі. Володимир, доброго дня. Добрий вечір. Добрий вечір. Дякую, що прийшли. Думаю, що, мабуть, почнемо з декомунізації, підібимо підсумки, а потім залишимо собі на смачне, на приємне. А можна таку розкрити таємницю невеличку, Володимир, про те, як ухвалили закони про декомунізацію, 4 штуки, і була така розмова, я так розумію, в родинному колі, що ж мені тепер робити, місію виконав свою, сказав Володимир у дружньому колі. Так виконана місія з декомунізації чи не виконана? Якщо розуміти під декомунізацію, власне, позбавлення від символів тоталітарного режиму, то, думаю, майже на більше, як на 90% виконано. Тобто, лишилося, звичайно, ще дещо дотягнути, тому що деяку інформацію треба перевірити, деякі топоніми не є настільки очевидно пов'язані з комуністичним тоталітарним минулим, як, до прикладу, щось присвячене якомусь умовному Іванову, а потім виявиться, що умовний Іванов насправді був якимось НКВД-сам і так далі. На жаль, є ще випадки, коли пам'ятники вождям комуністичного тоталітарного режиму досі залишилися на місці. Один з найбільш кричущих і, напевно, виклик для нас досі – це пам'ятник Щорсу, який повинен бути усунутий з публічного простору. Те, що зараз робиться, заховали його за синьо-жовтою ширмою, вважаю трохи такою насмішкою над реалізацією цього закону. Але 51 тисячу назв, яка перейменувань, те, що українці позбулися цього, я вважаю, це великий здобуток. Це мова йде про назви тільки в населених пунктах, назви вулиць, площ. 987 населених пунктів. Тобто, мені здається, що це дуже важливий крок від комуністичного минулого, який ми нарешті зробили вперше, і набагато більше було зроблено теж, ніж те, що було зроблено за наш гість Володимир В'ятрович, один із авторів цього закону про декомунізацію. Так от, які відчуття, от емоції це породжує, переживання, те, що такі колосальні зміни відбулися от з вашої волі, фактично? Я думаю, що це не можна приписувати якійсь одній персональній волі чи чимось бажанню. По-перше, треба розуміти, що закони з декомунізації стали можливими і були втілені тому, що їх хтось придумав, і раптом вони стали політично актуальними. По суті, декомунізація як така почалася з Майдану. І символічним, очевидно, актом початку цієї декомунізації стало повалення Бесарабського Леніна, Леніна на Бесарабській площі. Але, тобто, це був, власне, настрій суспільства порвати з цим радянським минулим, тому що ми стали свідками того, як нас намагаються повернути все радянське минуле. І так само в реалізації цього закону, його реалізація була б неможлива без сотень громадських ініціатив. Я про це постійно говорю, що Інститут національної пам'яті – це 35 осіб, які працюють в Києві, у нас немає жодних регіональних представництв, і ми не могли провести цієї роботи, якби не було громадських ініціатив, які за це вхопилися. Як на мене, величезний позитив цього закону, крім всього іншого, ще й в тому, що ми нарешті, він показав, що українці врешті навчилися, що закон є для всіх, і закон є для того, щоб всі користалися ним, не тільки влада. Це дуже яскраво було на прикладі горішніх плавнів, що закону є, і його треба виконувати, і він один для всіх. Знаєте, починалося все з того, що мене Фейсбук, телефон і всі інші засоби комунікації позавалені повідомлення, а в такому-то селі не зроблено то-то, а в такому-то не зроблено стоїть пам'ятник і так далі. Колеги, ну це ж закон написаний не для мене, я не можу бути в кожному селі і слідкувати за його виконанням. Зробіть щось, робіть. Отже, і врешті почали робити, я думаю, ці громадські ініціативи, які з'явилися, врешті, ну, показали, що крім всього іншого позитивного результату, що ми позбулися тоталітарної символіки, декомунізація стала школою демократії. Тобто люди навчилися працювати, навчилися бути громадянами, об'єднуватися, доносити свою думку, тиснути на владу, навчилися змушувати владу робити справжні громадські слухання там, де вони були фейкові, як це було до прикладу в Харкові. На жаль, це відбулося не повсюдно. І згаданий вами справді приклад колишнього Комсомольська, а тепер міста з найкращою на українській мапі назвою Горішні Плавні. Так от, це яскравий приклад
метою, на жаль, місцевим політикам вдалося зманіпулювати місцевою громадою, вдалося переконати місцеву громаду, що ми все порішали і нашого місця це не буде стосуватися. І, відповідно, там не відбулося громадських слухань, які, на які ми могли б опертися. Ну, але більшості, скажіть, колеги, більшості як зараз? От цікаво і від Ілони Довгань почути, горішні яка уродженка горішніх планів. І від Володимира В'ятровича прижилася назва? І спитати, там же ж після того люди ж зібралися і запропонували свято Ніколаївськ, здається, да? А до вас надходила ця назва? І яка реакція? Ну, по-перше, вона до нас офіційно не надходила, я про неї дізнався тільки засоби масової інформації. А по-друге, ну, наз перейменування тепер вже Горішніх Плавнів в свято Ніколаївськ може відбутися тільки згідно закону про географічні назви. Тобто це вже немає нічого спільного з декомунізацією. Назва Горішні Плавні відповідає абсолютно чинному законодавству, вона відбулася згідно всіх потрібних процедур. І, до речі, цю назву пробували оскаржити, і ми знаємо, що відбувся суд, і рішення суду полягає в тому, що назва Горішні Плавні збереглася. Я не знаю, очевидно, що Ілона, напевно, буде відповідати, що прижилася назва. Я давно була, але я спілкуюся, занадто рано говорити про те, що вона прижилася. Так. І мені, знаєте, дуже шкода, що людей отак от обманули місцева влада. Коли, і по-перше, як каже Володимир, пообіцяли, що нас не буде торкатися це перейменування, або потім ми будемо судитися, витрачали дарма тільки час, коли з державою судилися. А замість того, щоб і люди там, зокрема, от мені казали керівник місцевого музею, що у них були назви, і було багато різних цікавих назв. Але просто через оцю маніпуляцію їх навіть не сприймали, не обговорювали, і вийшло те, що вийшло. І ну, вийшло чудово, по-моєму. Мені дуже подобається Горішні Плавні. Там думки розділилися, тому що там досить багато людей, треба проводити просвітницьку роботу, розумієш? І багато людей, які вже пенсійного віку, і які це пов'язують зі своєю молодістю і цю назву, і в них таке відчуття, що це ж тепер як же так? Це ж наша молодість була, а тепер, а ми не знаємо, що таке Горішні Плавні. Їм же ж там теж не роз'яснили, що це таке, звідси, теж, яку, теж не провели думаю, таку певну інформаційну це добрий роботу. Це добра підстава для того, щоб продовжити, власне, цю інформаційну роботу. Взагалі, якщо говорити про декомунізацію, то наступним етапом декомунізації якраз їм повинна бути інформаційно-просвітницька робота. Тобто ми повинні зараз зосередити всі можливі свої зусилля, щоб пояснити людям, а чому саме ми вважаємо, що цей комуністичний режим був злочинний, який саме злочин він вчинив, як з цим комуністичним тоталітарним режимом боролися. Ми, очевидно, займалися цією роботою дотепер, але я думаю, що зараз ну, вона так, сам, це допоможе швидше і місцевим громадам самим тоді не вам писати і телефонувати, а самим це знімати, бо вони будуть розуміти, що ця людина зробила насправді для України, чому треба прибрати вивіску з цієї вулиці або змінити. В цьому контексті мені надзвичайно подобаються громадські ініціативи у Вінниці, де громадськість випускає спеціальні листівки, присвячені тим людям, іменем яких названі прямо ті чи інші. Прямо громадськість, не влада. Ух ти. Ціла кампанія, яка присвячена конкретним особистостям, що, які з'явилися на мапі Вінниці в якості топонімів. Я думаю, що це надзвичайно хороше. Знаєте, Володимире, ну, ми вже з вами про це не раз говорили, але я все-таки вважаю, що це російськомове упущення на державному рівні стосовно от просвітництва і інформатизації. Тому що якби спочатку була така інформативна робота і просвітництво, потім легше було б робити цю декомунізацію. І це треба було робити не полагаючись на місцеві влади, які громади, які будуть там щось робити, описувати, там розказувати, що насправді там було. А треба було робити на державному рівні, робити програми, фільми, дуже багато от, випускати і в газетах, і спеціально якісь, можливо, бюлетені робити, де це пояснювати. Я пам'ятаю, як це було в часи перебудови. Пам'ятаєте, як тоді пал занавіс, як багато ми дізналися цікавого. Але тоді просто з жадністю якось читали газети, тому що там було багато нового. Тоді треба було перейменувати все, правда? Ну, насправді, так як пройшла декомунізація в Західній Україні на початку 90-х років, це якраз приклад того, як швидко це можна було зробити на хвилі цього загального зацікавлення. Якщо говорити зараз, то очевидно, що зараз, на жаль, якийсь наш інформаційний потенціал держави для того, щоб донести такого роду інформацію, є набагато більш обмежений, ніж те, що було на початку 90-х років. Ну, по-перше, значно менша кількість людей читає газети, значно менша кількість людей читає якісь книги. Але це саме, знаєте, те, що для старого покоління вони ще звикли читати.
мати, да? І це треба було більше їм роз'яснювати, ніж молодим. А по-друге, ну треба розуміти, що очевидно, тут було б в будь-якому випадку досить гостра конкуренція з цими політичними силами, які намагатимуться далі загравати, особливо з цим старшим поколінням, множачи якісь ті стереотипи, які в них є в свідомості, і так є. І ми стали свідками часто того, коли людей залякували тим, що перейменування це дорого, це важко, це складно, так, це мільйони, мільярди і так далі. Плавні мені розповідали батьки, що там одразу з'явилися різні намети, там, де збирали підписи різні політичні сили, щоб проти цього перейменування. Тобто почали одразу на цьому грати. Ну, інші такі яскраві приклади, як грають політики на перейменуванні, це теперішнє місто Кропивницький, де вам там, здається, мабуть, найважче було, так? Де цілі кампанії, які присвячені тому, що це місто мусить називатися Єлисаветградом, нібито в честь фортеці Святої Єлизавети, яка нібито не мала нічого спільного з імператрицею Єлизаветою. Володимир В'ятрович, директор Інституту національної пам'яті, в студії програми «Київ-Донбас». Володимире, давайте поговоримо про декомунізацію на Донбасі. Які там нюанси, можливо, виникали? Ну, що мене радує, наприклад, те, що з'явилися вулиці Олекси Тихого, здається, там, не знаю, багатьох десятках міст на Донбасі. Та й люди, мені здається, я, можливо, помиляюся, але дізналися вперше, хто це такий. Якщо Петлюру знали хоч в якомусь там негативному смислі, то про Олексу Тихого інформації було не так багато. На жаль, в повній мірі декомунізація на Донбасі відбулася, очевидно, на тих територіях, які контролюються українською владою. Так. Там демонтовано пам'ятники, я зараз можу подивитися навіть цифри. Мова йде про те, що в Донецькій області демонтовано 76 пам'ятників, у Луганській області демонтовано 153 пам'ятники. З них в Донецькій області 43 – це пам'ятники Леніна, 43, в Луганській області 105 пам'ятників Леніна. Так само відбулося в повній мірі перейменування в Донецькій, Луганській областях всіх населених пунктів, тому що це рішення приймається Верховною Радою. На жаль, очевидно, зважаючи на те, що мова йде про, зокрема, про окуповані території, там це відбулося без якоїсь участі місцевої громадськості, але, тим не менше, перейменування відбулося. Так само не відбулося перейменування на територіях, окупованих терористами, в самих населених пунктах. Тобто там залишаються ці комуністичні топоніми. Ну, на сьогодні, ну, дуже показово таким яскравим прикладом, власне, є те, що тільки на тих територіях, пам'ятники Леніна залишилися тільки на тих територіях, які або окуповані Російською Федерацією, або окуповані, зайняті підтриманою Росією терористичними групами ДНР. Такий кордон по Леніну. Абсолютно. Називається, тобто, це яскравий приклад. Тобто Ленін перетворився в такий яскравий маркер небезпеки і відсутності прав людини, відсутності української держави. А де ці всі Леніни зараз знаходяться, тих, які поприбирали? Здебільшого на території різного роду якихось комунальних підприємств. Тобто ми зараз, один з наступних проєктів, з яким ми хочемо братися в 2017 року, якраз, до речі, до століття більшовицького перевороту, є створення спеціального музею тут у Києві. І, очевидно, ми вже звернулися до представників місцевого самоврядування по всій Україні з тим, щоб отримати інформацію про ті, які пам'ятники ними демонтовані, де вони зберігаються, щоб відібрати з них найцікавіші і, можливо, щоб вони стали основою цієї експозиції якогось парку, заповідника чи музею. До речі, ці 100 років століття Української революції, вони подарують, напевно, не вони, а подарують нам науковці Інституту національної пам'яті нову термінологію, як це було, наприклад, щодо Другої світової війни і різних операцій, які я звикла, що вони називаються навіть там за часів Незалежної України, останні класи в школі вчилися в університеті, вони там називались отак, а потім вже перейменовані істориками Інституту національної пам'яті інакше. Ми багато ефірів цьому присвячили. А що стосується тих років, 17-й, 18-й, 20-й? Ну, надзвичайно важливо, що нами було, за нашу участь було розроблено і ухвалено указ президента про століття Української революції 1917-21 років. Тобто тут вже маємо певні важливі такі термінологічні конструкції, як Українська революція 17-21 років. Бачимо конкретний хронологію цього, тому що використовувалися дуже різні терміни, запозичені з діаспори, перші визвольні змагання, українська державність і так далі. Я думаю, що власне цей термін «Українська революція», який показує, наскільки ці події були важливі для України, встановленої української державності, надзвичайно важливий. І на виконання цього указу нам розроблено цілу низку заходів. Серед них, напевно, якісь найцікавіші – це
відзначення, починаючи з наступного року, 40 років українського парламенту, будемо відраховувати від створення Української Центральної Ради, 40 років українського уряду, 40 років українських збройних сил, 40 років української академії наук. Тобто наше завдання – це, власне, показати тяглість сучасної України до, власне, до цієї форми української Володимире, держави. І отут запитання, я цю розмову чула в Центрі політико-правових реформ, про те, що є ідея підхопити історію самовідлік української держави не від 1991 року, а від 1917 року. Адже тоді творилася, бо тоді створилася інституція, як це зробили інші країни, Прибалти, наприклад. Абсолютно, так? Я переконаний, що так і треба нам насправді робити. Тобто дипломати, які їздили, нещодавно мої знайомі їздили дипломати до Болгарії, і там відзначали відновлення стосунків, дипломатичних стосунків України і Болгарії, дай які сказати, там кілька тижнів тому я був на прийомі в польському посольстві, і один з дипломатів польських, Рафаель Волцький, сказав, що я вітаю всіх з 25-літтям відновлення дипломатичних стосунків України і Польщі. Його почали виправляти українці, деякі почали виправляти. Встановлення, каже, ні, саме відновлення, тому що насправді відносини з Україною, незалежною Україною, незалежною Польщею були встановлені ще в 18-19 роках. Власне. Відповідно, нам надзвичайно важливо зараз говорити про цю тяглість до цих форм державності, тому що що робить зараз російська пропаганда? Вона намагається представити розвал Радянського Союзу як страшну геополітичну катастрофу, яка була облаштована Заходом, і що випадково на руїнах Радянського Союзу з'явилася якась незалежна українська держава. Це було геополітичне непорозуміння, яке слід усунути. Наше завдання, навпаки, пояснити і показати, що те, що відбулося в 91-му році, це відновлення української держави. І ми маємо давніші історичні традиції. До речі, цього року 25-ліття незалежності ми відзначали, запропонували гасло 25 років незалежності і тисячоліття державності, тому що ми справді маємо ці форми державності, які передували навіть Українській Народній Республіці, це наша спадщина. Володимире, а ви сказали вже от про Росію і про те, як що робить російська пропаганда. Я буквально вчора дивилася на Дожді, обговорювали тему, хто буде проводити, організовувати століття революції в Росії. І в якому там контексті це? Я згадала про те, що там вони самі, до речі, про це говорили, тому що там показували ці всі наради, совіщання в міністерствах і так далі. Пам'ятники Леніна там остались. Пам'ятники Сталіну там подекуди залишилися. Їх Подекуди встановлюють. Встановлюють. По 2-3 на день. І я подумала, що, Боже, наскільки ми вже якось віддаляємося, наскільки у нас... Навіть в ставленні до цієї революції 17-го року сучасна російська влада відверто зависла, за такий термін, тому що з одного боку Совєтський Союз – це наше все, з другого боку більшовицький переворот розвалив імперію – це теж наше все. І зрозуміти, що відзначати 17-го року, чи лютнева революція демократична – це якось зовсім мувітон для сучасної влади. Листопадовий переворот 17-го року, ну так, але ж вони ж, по суті, розвалили Російську імперію. Відповідно, якоїсь цілісної концепції того, як Росія буде відзначати це століття 17-го року, поки що немає, на відміну від України, яка говорить про це як про національну революцію, як початок своєї державності. Окей, ми говорили з вами про міфи певні і ви говорили вже про Польщу. А до речі, от Польща, ви казали, що вона теж пішла шляхом української декомунізації, так? Щось значною мірою ті закони, які були ухвалені нещодавно в Польщі, запозичують досвід України, і це можемо цим тішитися, тому що попри те, що в Польщі декомунізація здебільшого була реалізована ще на початку 90-х років, там теж залишилося чимало топонім і, як не дивно, навіть пам'ятників комуністичного тоталітарної доби. І люди, які розробляли польські закони, безпосередньо говорили, що користувалися, зокрема, нашим законодавством. Інший приклад використання нашого законодавства – це Болгарія, де теж було використано, ухвалено поки що в першому тільки читанні, чекаємо, чи буде друге читання, закон з декомунізації, який значною мірою повторює українське законодавство. Так що можемо сказати, що Україна, крім всього іншого, задає певний міжнародний тренд в цій темі. Окей, повернемося до міфів. Уже була у вас книжка, не ваша персональна, але підготовлена за участю ваших колег і від інституту також. Це «Міфи Другої світової». «Війна і міф». «Війна і міф», міф – це одна з наших видань найпопулярніших, яке ми підготували в кінці 2015 року. Станом за 2016 рік видавництво «Клуб сімейного дозвілля», яке опублікувало
опублікували і повідомили нас про те, що продали 20 тисяч вже примірно. Дуже хороший формат, знаєте, коли коротко описується те, як ми звикли в радянських підручниках, як нас вчили, і тут же поруч з посиланням на архіви, документи, свідків, як це було насправді і чому це треба називати так чи інакше. Зараз ваша книжка от вийшла «За лаштунками Волині 43. Невідома польсько-українська війна». В мене таке відчуття, але, можливо, ви поясните, що це десь от на ту ситуацію відгук, яка сталася в Польщі, зокрема після фільму «Волинь», який в Україні не показують, і який пройшов у Польщі, після цього якось стали напруженими стосунки деяких поляків і українців. Чи є це у вас такою от у відповідь? На жаль, треба констатувати, що цього року на стосунки між Україною і Польщею погіршилися найгірше за всі 25 років незалежної України. І, на жаль, причиною цього стала спроба, знову-таки, політиків актуалізувати питання конфлікту, які мали місце в минулому. Потреби в цьому абсолютно не було, тому що мені здається, що політики все, що треба було, зробили вже в цій темі. Тобто у нас були взаємні заяви, у нас були взаємні вибачення, відкриття пам'ятників спільні і так далі. Але теперішня політична верхівка Польщі вирішила, що власне ця тема є хорошим способом здобуття якихось дешевих політичних дивідендів і почали розкручувати цю тему. Чому? Я думаю, що в цьому є певні якісь такі і соціально-психологічні причини, які полягають в тому, що в польському суспільстві є дуже затребуваний такий образ поляка як жертви, народу жертви. Це досить давня історія. Це дуже зручна позиція. Вона дозволяє відповідальності. Ми нічому не винні, ми тільки страждали. Угу. Часом і українці тим зловживають. Але в Польщі це час, можна говорити, що перетворилося навіть в один елемент менталітету. І ця позиція захиталася десь на початку 2000-х років, коли почала з'являтися інформація про участь поляків у Голокості. Коли розгорівся скандал довкола Єдвабного містечка, де місцеве польське населення знайшли євреїв. Коли появилася інформація про кельце, про єврейський погром вже після Голокосту в 46-му році. Цей образ поляка як виключно мученика захитався, коли появилася інформація про німців, які були насильно викинені з своїх домівок вже після Другої світової війни, після 45-го року. Це закрутило дуже серйозні громадські дискусії, і очевидно, що було чимало, значна частина польського суспільства вважала якоюсь образою для себе, що власне цей образ жертви захитався. І тут, як відповідь на цей попит на образ цього жертви, подається тема Волині, де нібито поляки були тільки жертвами, а тим паче, що їхніми катами були українці, представники сусіднього народу і країни, яка ще доволі слабенька, яку досить легко звинуватити, представники країни, яка дотепер дуже легко продавала, скажімо, відверто свою історію, обмінювала її на якісь преференції, по газу і так далі. Мені здається, знаєте, що зараз ситуація з війною з Росією, це не дуже от той момент, коли взагалі от такі історії, взагалі, що вони виникають. Очевидно, що це абсолютно не потрібно ані українцям, ані полякам, тому що нічого доброго в політичній актуалізації цієї теми і в тому, що почалися такі політичні перепалки між українцями і поляками. Тоді яка мета написання вами книги «За лаштунками Волині 43. Невідома польсько-українська війна»? Єдиний позитив, мені здається, актуалізації цієї теми на політичному рівні між українцями і поляками полягає в тому, що дедалі більше українців почали цікавитися цією темою, тому що це вона була невідома для українців. І виріс просто попин, а що справді сталося? Я в 2012 році опублікував книгу, наукову монографію, яка називалася «Друга польсько-українська війна 42-47 років», яка вийшла в одиницю Києво-Могилянської академії. І, власне, на базі цієї книги мені було запропоновано зробити якусь науково-популярне видання. Видавництвом «Клуб сімейного дозвілля» вони звернулися, що є такий попит в суспільстві. Я це зробив, і я дуже не шкодую, тому що бачу, що справді по цих презентаціях, які відбуваються по всій Україні, в Харкові, Києві, таких попитів зараз багато, от різних інформаційних на різні теми, і той же голод Домор залишається по-різному. Загалом тема історичні теми в Україні зараз надзвичайно популярні, надзвичайний попит. Це легко побачити, коли зайдете в будь-яку книгарню. І я змушений сказати, що
задовольнити цей попит в повній мірі мої колеги-історики поки що не здатні, тому що дуже небагато істориків, які готові писати, писати тим паче в якомусь такому науково-популярному форматі. Можу хіба згадати дуже важливий такий і цікавий проєкт, як «Лікбез», громадське таке об'єднання, яке робить дуже цікаву десятитомну історію України без цензури, яке зробило дуже цікавий проєкт «Історія українського війська». Це ті речі, як і ця книжка, як і моя книга «Історія з грифом секретно», які, між іншим, руйнують міф про те, що українська книжка не продається, про те, що це все дуже важко продавати, українську книжку. Моя «Історія з грифом секретно» було продано десь понад 50 тисяч примірників. 50 тисяч? Тобто це справді вже нормально, і це не художня література, тобто це вже нормальні промислові тиражі. Але там, знаєте, вибрані найцікавіші моменти і пояснені досить простою мовою. Я думаю, що, мабуть, можливо, в цьому секрет. Я вважаю, і в цьому полягає місія українських істориків, які отримали певну освіту, володіють певною методологією, інструментарієм для того, аби вони роз'яснили суспільству, що справді сталося минулим. Пасибі. Я думаю, що буде нам про що говорити в 17-му році. Пасибі. Підували підсумки з головою Інституту національної пам'яті Володимиром В'ятровичем. Дякую. Ви слухали «Київ-Донбас», громадське радіо. Слухайте, думайте.